Про події війни говорить Стратко. Сили оборони України завдали чергового удару по важливих об'єктах ворога на території Росії. За повідомленням Генерального штабу, уражено низку тягових електропідстанцій російських загарбників у Курській області. Наявна інформація про роботу в області систем ППО противника та вибухи в районах щонайменше 4 підстанцій. Як результат, фіксуються перебої з електропостачанням в ряді районів Курської області. Ураження здійснювали сили і засоби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці РФ, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії. Заходи з підриву воєнно-економічного потенціалу ворога продовжуватиметься до припинення загарбниками збройної агресії проти українського народу, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Військові 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили черговий масований штурм російських окупантів на Курахівському напрямку. Окупанти впродовж одного дня задіяли 10 танків, 47 бойових броньованих машин з піхотою, 10 мотоциклів та одне багі. При шаленій кількості ворожої техніки всі спроби ворога вкотре були помножені на нуль. У ході бою наші воїни вразили 12 бойових броньованих машин, 8 російських танків, 9 мотобайків та багі. Знищено 36 окупантів, ще 32 поранені, йдеться в повідомленні бригади. Нагадаємо, аналогічну безуспішну спробу штурму, під час якої також було задіяно 57 одиниць броньованої техніки, а також 12 мотоциклів та 200 штурмовиків, противник здійснив 24 липня. Тоді аеророзвідка 79-ки виявила російську техніку ще далеко на підступах, після чого по бойових порядках окупантів відразу почала працювати артилерія. Додамо, що за минулу добу на фронті зафіксовано 149 бойових зіткнень, втрати російських загарбників склали понад 1060 осіб. Також українські воїни знешкодили 25 танків, 38 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем. США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США контр-адмірал Джон Кірбі. За його словами, безпекова допомога включатиме засоби протиповітряної оборони, боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джевелін». З квітня президент США вже підписав 9 пакетів безпекової допомоги. Наші військові цілодобово працюють над тим, щоб якнайшвидше доставити цю зброю та обладнання в Україну, заявив Джон Кірбі. Він також відзначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – 1,5 мільярда доларів. Цей пакет включає можливості для посилення протиповітряної оборони України, надання протитанкової зброї, а також фінансування для ремонту обладнання, яке раніше було надано Сполученими Штатами. Адміністрація Байдена і Гарріс продовжуватиме співпрацювати з понад 50 союзниками та партнерами у глобальній коаліції, яку ми зібрали, щоб допомогти Україні перемогти агресію Росії, додав координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США. Тим часом про чергову військову допомогу для Сил оборони України оголосила і Німеччина. Згідно повідомлення німецького уряду, до нового пакета військової допомоги увійшли 8 танків «Леопард-1А5», 2 ремонтно-евакуаційні машини, 10 надводних безпілотників, 10 радарів наземного спостереження, польовий шпиталь, майже 25 тисяч шоломів та 21 тисяча боєприпасів для зенітних установок «Гепард». Зазначається, що танки «Леопард-1» будуть передані в рамках спільних зусиль Німеччини та Данії. Чехія розглядає можливість створення українського легіону на прикладі польського проєкту, пише чеська преса. За задумом, українці проходитимуть навчання за кордоном, служитимуть у силах оборони України і повертатимуться знову в країну, де мешкають, в даному випадку, до Чехії. За останніми даними Міністерства внутрішніх справ, у Чехії перебувають більше 100 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 65 років. Українська громада, яка проживає на території Чеської Республіки, численна. Польський підхід до легіонів вважаю хорошим, сказала міністерка оборони Чехії Яна Чернахова. Як відомо, у липні Україна підписала безпекову угоду з Польщею, в якій, зокрема, йдеться про заохочування українців повертатися додому для служби у силах безпеки і оборони.
оборони України. У Польщі запропонували створення українського легіону, де українці проходили підготовку в країнах НАТО і воювали проти росіян в Україні. Зараз в Україні 1 мільйон 300 тисяч учасників бойових дій. При цьому тих, хто приймав участь у бойових діях, починаючи з 2014 року, тобто під час АТО, ООС та широкомасштабного вторгнення РФ, близько мільйона. Про це в інтерв'ю «Армія ФМ» сказав виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Для забезпечення їхніх потреб в Мінветеранів зараз формують нову ветеранську політику. Як розповів Олександр Порхун, вже визначені напрями, за якими ведеться безпосередня робота. Їх 7. Один із них – освіта, перекваліфікація, здобуття вищої освіти та працевлаштування ветеранів. Ми наразі для себе сформували таку думку, що під час повномасштабного вторгнення, під час, поки йде війна, треба сфокусуватися на ті підприємства, які дають продукт Збройним силам України. Ну, до прикладу, є переможці, це ветеранське підприємництво, яке створюють дрони. Це безпосередньо ветеранське підприємництво, де створюються турелі для крупнокаліберних кулеметів, які встановлюються на легкоброньовані автомобілі. Це розробка ветеранів, які були на полі бою медиками, бойовими медиками. Вони розробили ніші, щоб можна було ефективно витягувати хлопців, дівчат, поранених з поля бою. Серед інших напрямків ветеранської політики, за словами Олександра Порхуна, забезпечення якісної психологічної, медичної та фізично-спортивної реабілітації, політика забезпечення ветеранів та ветеранок житлом, шана та повага і увічнення пам'яті полеглих героїв. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.